Одне з головних питань, я попросив би поставитися до нього дуже серйозно. Що по бухлішку? Після сніданку, після обіду, але не після вечеря. І ще раз. Мальчику 53 роки. Я їм просто кажу, що ви всі такі старі? Да. Все. Після 40 ми вже не цікаві мірозданію. Да. Все важче. Важче. От мені вже важко. І вас може пучити. Ви до цього були здорова, товста дівчинка? Треба красота, щоб була. У мене не худнуть клієнти. Устал бути толстим і уродливим? Будь просто уродливим. Ну, мені подобається ця історія. Чому? Тому що в дитинстві, коли ти плакав, як правило, що робили? По півасіку. Ха! Вітаю всіх, ви дивитесь «Мурований лів». Сьогодні сезонна тема. Хотів би, на самому початку нашого цього проєкту, який новий ми починаємо, зарядити можливість не тільки політичних, гостросоціальних, ще якихось тем, але й суто людських, які нас цікавлять там в якийсь конкретний період. Цікавлять якусь конкретну частку нашого населення або населення якогось іншого там одного віку. От, наприклад, сьогодні. Тема схуднення. Я хотів би її обговорити сьогодні і долучити до обговорення. Пропоную всім, кому це цікаво. Для мене це сезонна тема. Я худну рівно один раз на рік, коли Великий піст. Чи то тому, що все ж таки якось все навкруги мене спонукає до цього. Що є якась під цим релігійна, духовна, якась підкладка є. І тому от мені зрозумілий цей посил. Так? Крім того, я не говорю просто про аскетизм, як такий, якщо б це була виключно духовна там складова. Я кажу про те, що мені в цей час треба оздоровитися, що я маю там якісь завдяки, в тому числі обмежень якихось, ввести свою якусь внутрішню дисципліну, там щось там перебудувати всередині себе. Але ще я зловив себе на думці, я більше 20 років вже це роблю, кожного року, я зловив себе на думці, що я роблю саме так і саме в цей час, тому що я розумію терміни. Від сих і до сих. Це рівно 7 тижнів, рівно 49 днів, коли я зжався весь і весь тримаюся. І можу це зробити. І я собі доводжу, що я здатен на це. У мене був рекорд схуднення за Великий піст на 12,9 кілограма. 13 кілограмів. Це було складно, це було серйозно, і для мене це досягнення. Але я думаю, що можливо, я зроблю колись і більше. Так от, дивіться, для того, щоб не наробити дурниць, для того, щоб все ж таки підкласти під це якесь, можливо, наукове, можливо, якесь підґрунтя інше, я запросив дуже досвідчених людей, які знають про схуднення все, тим більше мені здається, що знають з різних боків. Тому що Ольга Білоцерківська, нутриціолог і генетик. І вочевидь знає скоріше і буде, певно, говорити сьогодні з точки зору саме харчування. І мій друг Олександр Шаповал, чемпіон України, чемпіон Європи з пауерліфтингу, людина, до якої я знову пішов тренуватися ось після Нового року. Третій раз. Втретє. Але це теж періодично відбувається. І який, скоріш за все, не знаю, може я неправильно думаю, який, скоріш за все, буде казати, що тренування, дієта там на другому плані. У будь-якому випадку, от мені хотілося б сьогодні зрозуміти, оця доктрина, я по-іншому не можу сказати, менше жерти, більше рухатись. Як вам сприймається? Давайте от в цьому ключі сьогодні поговоримо. Ти не проти, якщо все ж таки, нас же виховували джентльменами, ми ж тоді, коли слова сексизм люди не знали, тому... Олю, вам перше слово. Як ви до сезонних оцих схуднути до літа? Я погано до цього відношуся. Чому? Тому що я за правильні, адекватні відносини з харчовими продуктами. І я за те, щоб розуміти свою генетику, за те, щоб розуміти, як у вас з метаболізмом, і на основі вже цих всіх знань складати свою харчову корзину. Я за те, щоб
проводити так названі медитації з їжею, тобто приділяти для себе час, півгодини мінімум, на прийняття там сніданок, обід це чи вечеря. Якщо у вас немає цього часу, то ви просто можете зараз не поїсти, попити водички. Друге, дуже часто люди плутають недостатність гідратації, тобто просто спрагу банально, з тим, що вони голодні, з голодом. Плюс є ще гормони голоду, є грелін, який якраз такий впливає на наш голод. Плюс є харчові продукти, які, з яких треба починати їжу, тобто прийняття трапезу. І це, як правило, білки, жири, вуглеводи складні, ми потім додаємо, плюс клітковина. І якщо ви недостатньо клітковини будете вживати, то зрозуміло, що ви більше не їсте інших продуктів, і у вас буде голод потім. Mm-hmm. А коли у організму з'являється голод, от дійсно голод, йому ж легше за все взяти його з простих вуглеводів. З тих самих печива, цукерочок, солодкого. Це дуже швидка енергія. А для того, щоб отримати енергію з тих же жирів, це треба, щоб пройшов етапи в організмі. У нас є залишки енергії, ми її так можемо простими словами називати, в печінці і в наших м'язах. І от тоді, коли у нас ця батареєчка ізсікається вуглеводна, от потім ми переходимо на ліполіз. А ліполіз – це якраз таки тоді, коли ми живемо на жирах. От, а в одному кілограмі жиру 9 тисяч кілокалорій. Це в три рази більше, ніж з того ж самого білку ми можемо взяти. Оце мені зараз якраз треба з печінки витягнути оце енергетичний, як ви кажете, батареєчку. Глікоген він називається, да, якщо в науковому. Да, да, так, да. Так. І віддати комусь на користь, вселенної. Ви мене, до речі, трошечки злякали, це, як ви сказали на початку, спілкування з продуктом. Ні, це було ще до медитації. Потім, коли прозвучала медитація, я зрозумів, що це прям схема, а до цього було спілкування з продуктами, в холодильниках. Ну що ви там? Ні, ну чого? Це смак. Це тоді, коли ви сідаєте, у вас гарно на тарілочці все розкладено. Тому що ми естети, в першу чергу, ми любимо і очима, ми любимо і ароматом. І тоді, коли ми чуємо запах смачної їжі, у нас вже виділяється слюна. А переробка харчів починається з ротової порожнини. І перше, що ми повинні зробити, це понюхати, вкусити очима своїми цю їжу і потім вже відправляти шматочок їжі до рота, де у нас і починається переробка. Далі вже у нас в стравоході, в кишківнику немає зубів. І наша задача – це добре пережувати, добре змішати з слюною. Тут у мене проблема. Їжу. От, а особливо це стосується вуглеводів. І люба каша, навіть гречку, чим довше ви будете жувати, тим вона солодшою буде ставати. Так, сенсей, ну, щось скажи. Я повністю підтримую Олю. Тобто антагонізму у нас не вийде сьогодні. Не вийде. Отримував другу освіту в Росії, тому процитую фразу, яку сказала Оля. У нас дієтологію викладали в університеті. І от фраза була перша. Мечников сказал, употребление пищи является самое интимное общение человека с природой. Фактично та сама медитация. І ще разок підтверджуючи слова Олі, чому я завжди клієнтам кажу, спочатку ми тренуємося на глюкозі. Чого на початку тренування ми біжимо недовго, а потім ми тренуємося силовою роботою, а в кінці ми стаємо на доріжку, йдемо 20 хвилин. Коли ми спалили весь глікоген і залишився жирок, і ми працюємо тоді на жирку. Чому я не розумію, коли приходять люди в зал, перші 20-30 хвилин бігають, обляпавши всю доріжку потом, потім ідучи в зал, виконуючи коефіцієнт дії роботи, дуже, дуже маленький, і потім знову біжать. В результаті цінність цієї роботи 0,0. Того абсолютно згоден з тим, що форма прийому їжі для нас дуже-дуже важлива. Що спочатку ми повинні завантажити себе, потім це все реалізувати. З приводу твоєї фрази сезонності.
Ну, я теж абсолютно проти сезонних. Та ясно, що ви всі проти. Ні, ну. Але ж люди, отам, які ходять, вони вас слухають роками, вони розуміють, до, але ні. От вони будуть худнути до літа, потім вони будуть худнути до Нового року, наприклад. Але, щоб якось... з кожним роком це буде ставати все важче. Важче. От мені вже важко. Важче. В результаті, рано чи пізно настане момент, коли організм скаже «стоп». Це буде в реакції суглобів, в реакції тиску. Ну, дуже-дуже-дуже. Ану, ще, можеш щось сказати? Бо все є. Ні, ну не все ти. Не все ти. І саме чим плавніше ми входимо в це вже ми переходимо до теми, чого не варто приходити і казати п'ятирічку за 3 дні, що в результаті в людини проходить настільки опротивлення їжі, тренувань, що він каже, те, і як ти кажеш, попівасіку. Ну, то святе попівасіку. Ні, ну ладно, ми сьогодні не про це. Дивіться, ми сьогодні про що кажемо? От зараз почався сезон так званих дурнуватих схуднень, так? Ну, почався ж? Почався. От, до літа. Потепліло, так? Да? Всі вдяглися легше, думаємо, де ж воно взялося, щось треба з цим робити. От те саме стосується мене. От давайте просто на конкретно моєму прикладі. Хлопчику 53. Я знаю. Хлопчика 180 рост і вага, зараз я на 7 кілограм схуд. За трошки менше, ніж 3 тижні. На 7 кілограм. І я відчуваю, що у мене батарейка вже... трошечки тойво, що в мене не вистачає сили волі ніякої, що я вже можу зірватися у будь-яку секунду. Ну, мені просто це вже остогідло потихеньку. А от тих мотивацій, які там, знаєте, колись були, в тому числі 10, там 5, 6, 6 років тому, я вже не відчуваю. Тим більше, що от я хочу, щоб ми в нашій сьогоднішній розмові не забули про головний фактор, що ми в такому зараз всією країною, в такому стресі суцільному знаходимося. Причому ми всі в одному стресі знаходимось, тому, ну, знаєте, там, коли там якийсь колектив є, і в цьому колективі підбухує двоє людей, то всі думають, та, це збочинці якісь. А зараз все навпаки. Кожен ми всі в одній оцій так, зараз в одному човні. Є таке зараз поняття, називається кортизолова хвиля. Ми всі знаходимося в кортизолі, це гормон стресу. Тому у нас зараз сприйняття навантажень, сприйняття їжі геть інше. Ну, от я ж про що кажу. Оля правильно сказала, що краще з'їсти менше, але усвідомлено. Да, зараз ми заїдаємо. У мене навіть пост колись був, я заїдаю війну. Це одна із самих найбільших проблем. І для мене сам термін «схуднення», він уже в мене, клієнтів я привчив, в мене не худнуть клієнти. Я завжди кажу, ваше завдання – покращити якість життя. Того, що просто схуднути, там, скинути певні кілограми, щоб потім їх набрати, а оці стрибки для організму, для суглобів, для наших судин, для цього самого серця – це набагато шкідливе, ніж бути в одній вазі. Це набагато шкідливіше. Знизити вагу за рахунок м'язів, а не за рахунок просто позбавлення всього. От чого марафони ці 21 день – дівчатам обіцяють, ви за 21 день схуднете. Я кажу, ви до цього були здорова, товста дівчинка. Після 21 дня ви станете маленькою, товстою дівчинкою. І ще через 21 ви станете ще більшою, товстою дівчинкою. Тому ми ж... Страшна людина, що ти лякаєш всіх? Ми ж 49 днів не п'ємо воду, а потім перестаємо її пити. Ми ж п'ємо її постійно. Ми чистимо зуби кожного дня. То чому не зробити хоча б зарядку? Зробити ритуал зарядку. Звичайну нашу шкільну зарядку хоча б з цього почати. Так, я згодна з гіперкортизомією, яка зараз у всіх у нас просто поголовна, є симпатична, парасимпатична нервова система. От симпатична нервова система – це та, яка фоново буде постійно нам фонити, можна так сказати. І кортизол, ми коли в стресі знаходимося, він постійно підвищений. І начебто це і непогано, це добре. Він це де виробляється? Над нирниками. Над нирниками. Так.
І коли ми дуже довго знаходимося в такій переактивації, в кортизоловому такому піднятті, то потім з часом настане момент, коли у нас він різко знизиться. І коли ти будеш лежати і не розуміти, чому тобі не хочеться прокидатися вранці, чому тобі не хочеться вставати, чому мозок, вже нейромедіаторна система так не працює, як вона працювала до цього. Тому що переактивація – це, в принципі, добре, тоді, коли ти займаєшся бізнесом, тоді, коли тобі треба бути активним, зранку піти на спорт, обід. Ну, не ввечері, не о 9-й, а о 10-й бігати почати вечора, тому що тут... Та він вже після другої не працює. Ні, працює. Працює трошки, так? Ну, ввечері ти ж не працює. Ввечері, вівторок, четвер я працюю завжди. Але все одно, це не така вже активність, коли це ввечері. Ну, тут вже треба організм приторможувати. А так як у нас і так дуже багато факторів стресу, то ми повинні собі допомогти хоча б їжею, не заганяти себе, що «о, мені не можна, от зараз я не їм м'яса, да, тому що великий пост там притримуєтесь, я не знаю, пескетаріанство, мабуть, так ви, морепродукти, рибу їсти». Ні, геть нічого. Геть нічого. І з рослинного білку нам дуже тяжко набрати м'язи, нам дуже тяжко його засвоїти. Тваринний білок, він набагато легший для засвоєння для нашого. І тут іде формула 60/40. 60 тваринного, 40 рослинного. Дуже класно там і той же самий нут їсти, чи вічні супи. Це класна ідея, але ну, я б не робила цього прям 50 днів поспіль. Все ж таки треба залишати яйця, якщо немає на них алергії, якщо немає чуттєвості організму. Я б залишала морепродукти, рибу, тому що це один із самих легко засвоюваних білків в природі. М'ясо червоне згодна не більше 2-3 раз на тиждень. Чому? Тому що є дослідження за останні там років 10-15, доведено, що на червоному м'ясі той, хто їсть там тричі в день червоне м'ясо, він може собі виростити онкоклітини. Воно достатньо складне, достатньо складна в нього структура. От. Тому потрібно налагодити свої відносини з їжею для початку, щоб потім не довелося йти на так звані дієти, тобто на період оцього ограничення. Сумні речі ви розказуєте всі. Треба дозволяти собі все. І ту ж саму цукерочку. Хочеться тобі цукерочку? Будь ласочка, з'їж її. Але ти повинен розуміти, що це перша половина дня там, після сніданку, після обіду, але не після вечеря. Проблема людей в чому? Ми в першій половині дня не добираємо калоражу, а організму все одно треба ця енергія. І він попросить її. А потім попросить ще РХП. Тоді, коли вночі, от в мене є пацієнти, які мені телефонують і кажуть, слухай, я перестала вночі прокидатись як лунатик, відкривати холодильник і розуміти це тільки зранку, що, боже, я вся в цукерках, вся в шоколаді прокинулась, тут купа оберточок від цього шоколаду. Це вже безсознательне? Безсознательне, так, оце і є РХП. Це стан тоді, коли твій мозок відключається. Це, знову ж таки, симпатичне, парасимпатичне. Є таке, правда? Оце як лунатик пішов до холодильника так, і не знає, що ти робиш. Так, і я чим довше? Я молочко з печенькою і завжди знаю. Ой, а молочко? Молочко страшно люблю, ночі молочко, та. Ну, якраз сахарок, лактоза. І... Ага, інсулін, а інсулін високий. Це ж пряма дорога. Та все, ви мене залякали в смерть. Ні, чого? От, до речі, от, як Оля говорила, я згадав, в свій час була дуже цікава американська система, це теж від дня відвідання залу формувалося тренування. Наприклад, якщо ти тільки рано прокинувся, в тебе ще недостатньо глікогену, недостатньо сил. Використовувалось просто бігові тренування. Чого, наприклад, бігові тренування краще робити в першій половині дня? Найбільш оптимальним тренуванням являється обід. Чого? Того, що ми в цей день можемо, в цей період ми можемо дати і силову, і кардіотренування, і різні, не люблю це слово, функціональне, ми до цього повернемося, функціональні тренування. Самі у нього. А ввечері, коли ви приходите вже втомлені, то для цього використовуються, до речі, тільки силові тренування. Ніяких кардіо ввечері бігати не варто. І от в залежності від цього періоду навіть розроблялася ціла програма. В свій час цю програму
Сквот Юніверситет, американський, рекламував, вони навіть розробляли, що людина на протязі тижня один раз приходила вранці, в обід, ввечері, і вони чергували ці тренування, і результати були досить непогані. Так, давайте про схуднення. Схуднення. Бо... Це саме завдання цієї програми і було схуднення, вірніше, не схуднення, а зниження проценту жиру в організмі. Схуднення і втрата жиру – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Mm-hmm. Абсолютно дві великі різниці. Тому я людям кажу, не худнемо, а знижуємо рівень жиру, цим самим покращуючи структуру свого тіла. Коли ми просто втрачаємо жир, до речі, організм перший втрачає м'язи, а потім жир, ну от він у нас такий. Того обов'язково силові тренування, от це з приводу, от, якщо нас глядачі дивляться, це я вже скажу із екрану. Коли ви приходите в зал і ходите 2-3 години на доріжці, і все це без... Перспективно. Да, без перспективно. Так, про схуднення. Олю, от у вас є ж клієнтки, які худнуть. Просто я хочу схуднути. Є? Який рекорд і за який час? Вони приходять до мене і говорять, я хочу схуднути. Моя відповідь на цю фразу, я говорю, ми зараз налагодимо всі функції нашого організму, ми зараз розберемося, чому ця зайва вага на нас прицепилась, а бонусом буде втрата якраз таки жирової частини. От, тому про схуднення, худнути – це така собі історія. Я все ж таки за те, щоб налагоджувати здоров'я, оздоровлюватися. Так, є якась історія? Є історія. От, супер похудіння, бо я знаю, що у Сашка є, він потім розкаже і навіть щось покаже. Я зараз от, покажу. Є от жабанятки в принцесу? Скільки кілограм? Да, от скільки кілограм за який час? Що є рекордом? От не більше кілограма в тиждень. Це є найправильнішою історією. Якщо більше ви втрачаєте, це не про здоров'я все ж таки. Угу. Оце ваш максимум. І якщо ви 100-200 грамів за тиждень втратили, то це класно. Треба пишатися цим, тому що ви функціонально не загнали свій організм. Тобто, якщо я вже спочатку посту скинув 7 кілограмів, то я вже можу спокійно... Да? Считай, що я все виконав. Досвід. Поділюся власним досвідом. Рекорд, Саш, рекорд. Рекорд. 50 кілограм за 9 місяців. Це жива людина. До речі, працює кондитером в Мамамії. В'ячеслав. Дай Бог йому здоров'я. Да. Проблема. Зайва вага. Варікоз. Тобто ми виключили кардіотренування. Але була проблема в тому, що... М'язова маса була досить непогана. Я використав свій улюблений снаряд гирю. Там повністю, хто слідкує за мною в інстаграмі. У мене таке враження, що він навіть нежить гирями лікує. До речі, коли я застужений, то на 30% пробую знизити калорійність харчування і на 50% тренування. Але я тренування не припиняю. Тобто, навпаки, згадаємо тварин. Тварини, коли хворіють, вони нічого не їдять, але все одно вони рухаються. Все. А ми того... Вибачте, я вліз зі своїм, про клієнта. З В'ячеславом ми пішли, опять же, з тим же самим шляхом. Людина до цього могла з'їсти 10 пачок морозива, випити 3 бутилки пива. І він був щасливий в цей час. Так. Да. Але зараз людина працює кондитером. Уже на протязі 6 років він тримає вагу плюс-мінус 2 кілограма. Його зараз вага 95-97 кілограм при зрості 1,95 м. І він себе відчуває. Він не може зараз тренуватися в залі, він тренується вдома. Вгадайте, чим? Гирями. Так, добре. Бо ми почали говорити про те, що мальчику 53 роки. Да. Коли хлопчику 53 роки, і він захотів знизити вагу свого тіла і покращити, я завжди рекомендую зробити чек по гормонам. Дуже часто на нашу вагу впливають
зниження певних гормонів, які наступають з віком. Після цього можна почати формувати харчовий процес. Я коли чую навіть це слово сполучення «харчовий процес», ну, Оля про що казала? Що треба красота, щоб була. Правильно. Щоб ти прям любувався оцим, те, що ти собі накрив. Щоб це було як в мішленовському ресторані. Молекулярна кухонька. Раз. Отут отакий стейк Фіорентіна, отакі 1,5 кілограми. Отут пляшка з інфанделя. І де оце? Ну, а тут харчовий процес. Харчовий процес. Лоточок гречки. Лоточок салата з капустою. І відварена курятина. Куряча грудинка, оця суха, тому що соуса не можна. Ж правильно, ні кетчупа, ні майонезіка нам не можна. Чого? Треба. Так, оце і називається правильні відносини з їжею. Так. Інтимні. Треба задоволення отримувати від їжі. Проводився експеримент тоді, коли людям давали вже перероблену типу протеїнових коктейлів, але вони були без смаку. І людина, якій дозволяли жувати, ця їжа була теж там не солена, не перчина, не яка, але сам процес жування, він вже облегшав процес прийняття харчів. І людина дуже швидко втрачала задоволення тоді, коли вона просто з трубочки пила ці рідкі коктейлі. Тоді, коли є жування, а ще коли є смакові рецептори, всі задіяні. От що таке мішленовські ресторани? Там, як правило, задіяні всі рецептори. Там і гірке, і солодке, і солене, і унагі є такий смак. Да? Це смак соєвого соусу, смак соєвих бобів. От. І коли це все поєднано і ще кисле, от тоді ми отримуємо так названий... Ну, це палітра вся. Так. Там дійсно ж цей кухар, це дійсно митець. Вони таке виробляють, що я один раз був, але це на все життя, і я тепер буду мріяти ще раз потрапити. Ну, я в хороших ресторанах бував в дуже багатьох, їв багато всього смачного, але дійсно це мішленівський підхід. І то не була навіть молекулярна кухня, там, де вони з одного виробляють щось інше, і коли у картоплі смак яловищини, у яловищини смак там грибінців, а грибінців брокколі. І оце все заради того, щоб, це як сюрреалісти, кубісти і так далі, які просто своїми винаходами одне перед одним, або як фешен от кутюр. Таке щось як вигадують, ну нічого собі. Зато всі, хто в цьому кругу і хто розуміється, да, фахівці, то вони... Як по-вашому? Має людина знайти будь-яка. От на моєму прикладі, ще раз. Так? От я вважаю себе людиною, яка любить задоволення від життя. Я не зможу себе зрадити ніколи заради того, щоб там комусь більше подобатися, десь влізати в якісь стандарти. Тим більше, що в 53 роки я вже майже нікому нічого не винен, ніякі в стандарти не маю влазити. І, дуже мало людей, яких думка мене цікавить. От вас двоє мене цікавить думка. Тому, і ще раз, мальчику 53 роки, 180. Я так думаю, що моя нормальна вага зараз, в цьому віці, мала би бути десь 90. Точно. Не 180, а 90, правильно? 90. Значить, залишилось мені схуднути ще на 22. От якщо я ходжу до тебе тричі на день, якщо я там звернуся за допомогою до Ольги, проведу там свої гормональні всі ці аналізи, генетичну там цю таку штуку, от який розумний був би період схуднення до 90 кілограмів, щоб я не втратив смак до життя, не захотів зірватися на 2 оселеці і літру горілки, бо таке теж, я коли проходжу і бачу, там шуву продається, це оселеця під шуву, або просто оселеця, в мене зразу в голові пляшка запотіла, розумієте? Одразу. Який це має бути? Рік. Не менше року. Так. Далі. Я б не поспішала в такому інтимному процесі. Рік, ти сказав стандарти. Скажи мені, будь ласка, а стандарт відчуття самого себе набагато краще? Щоб у тебе нічого не боліло? Щоб ти відчував нормальний тиск? Оце ж я ж про це кажу. Покращив
Я скажу так, я впевнений, що якщо в тебе перестануть, ну умовно, от в людину, в мене багато клієнтів вікових, і коли вони до мене приходять, вони теж спочатку от приходять за якимись стандартами. Чечка, я віковий клієнт? Ти мій друг і мій одногрупник. Так, того ти в категорію клієнтів ти не потрапив. Ну я віковий вже, да? Ну, коли починається? Після 40 чи після 45? Після 40. А, тобто я вже давно віковий. Да. Все. Після 40 ми вже не цікаві мірозданні. Да. Ми вже нічого, ми вже по суті нічого не працюємо. Ви теж та теорія, що після 40 це довгожительство, вже роби, що хочеш. Ні, я кажу, після 40 нас природа знімає із гарантії. Так. І гарантію ми вже самі повинні заробити. Угу. Тут вже повна казка, ви не оформите. Так, чуть-чуть. Тут вже доведеться, доведеться підкручувати. Приведу приклад. У мене клієнт є, йому 61 рік. Я теж викладав недавно про нього історію. Він до мене прийшов 7 років тому. У нього артроз колін другого ступеню. Йому лікарі сказали, присідати не можна, бігати не можна, все. Ми починали дуже-дуже м'яко. Тепер він на кожен своє день народження робить 100 присідань, знімаємо відео, він відправляє своєму лікарю. Ну, такий в нього є прикол. І він каже... Це булінг лікаря таким відбувається. І він каже, ти знаєш, я зараз в 61, він підтягується, він живе, я підкреслюю, повноцінним життям. Це в усіх розуміннях цього слова. Абсолютно. Він насолоджується життям, і він каже, ти знаєш, ну, от я дивлюся, в мене там ще є там десь жирова підкладка, але, каже, на мене це не впливає, тому що ми, каже, коли з друзями спілкуємося, вони за мене всі молодші. Я їм просто кажу, чого ви всі такі старі? Це він уже їх булі. Тому стандарт, от слово «схуднення», ну, це вже така атавізм. Я думаю, людей повинні налаштовувати на покращення якості життя. Оце, де втрата зайвої ваги являється одною із складових. От коли в мене питають, а що важливіше, тренування чи дієта? А я кажу, а скажіть мені, будь ласка, от оцей китайський символ інь-янь, якщо інь прибрати – то янь буде чи не буде? Ні, це повинно бути повинні бути дві складові. Це 50 на 50? Ні. 100 того і 100 того. Це ж хитре. І навіть не дві, а 4. Ще сон дуже важливий, ну, для гормональної, ну, і водичка. От у нас такі 4 кита, на яких тримається наш організм і наше схуднення. Ах, з вами складно мені. Ну чого? Значить, рік мені худнути. 3 рази на тиждень. Не худнути. Як же це правильно? Покращувати якість свого життя. Якість свого життя і стан свого організму. Да, так, рік. Рік. Угу. Але ж цього, в цьому подвигу тоді не буде. Чого? Ну, тому що от схуднення, знаєте, схуднення за 49 днів, там, на 12,9, я як виклав в Фейсбук, падік, подвиг, гу-гу. А потім, потім через скільки місяців ти набрав? Я десь набираю до, ну, за все літо потім. Аж до це теж подвиг чи ні? Ні. Тобто фактично подвиг анулюється? Ні. Ну, потім вже настає, потім настають зимові свята, коли я знов, ну, геть добираю. Ні, я восени так тримаюся. От, а потім знову. Ну, все от воно, ну, плюс-мінус, я в такій вазі. Дивіться, знаєте що, я ще хотів одну штуку запитати. От у мене було кілька успішних методик, які я собі придумав, бо поки я просто там не їв, там якісь... Сама дурна методика нічого не їсть. Ні, Сашка, почекай, я, ну, це не впливало майже, я худнув там потрошку. Мені дуже сподобалося, коли я собі влаштовував один... голодний день на тиждень на воді, розгрузочний, як розвантажували. Аутофагію підключали.
Ще її називають аутофагія. До речі, непогана історія, щоб позбутися неправильно складених білків. От мені дуже воно сподобалось. Прямо. І я розумію, я перепрошую, я от просто за цей день, на початку посту, скидав, в середу я це робив. Якщо мені не вдавалося в середу, бо там по роботі, або відрядження, або ще щось, то я тоді переносив на четвер. Але один розвантажувальний день на тиждень, і от на початку посту я за цей день, от у мене мінус два, потім я цілий тиждень тримаю цю вагу. Тиждень пройшов, я ще раз, мінус півтора вже. Ну, воно трошки менше-менше. Адаптація ж організму. Так, і воно менше-менше-менше. Потім, коли там на п'ятому, шостому, сьомому тижні посту, там вже кілограм скидається. Але це вилізало от всі 10, там, за 7 тижнів, десь 10, там, 11 кілограмів. І оце було прямо круто і нормально. Це як з вашої, як з точки зору сучасної дієтології і взагалі поведінки, це нормально чи ні? Мені подобається ця історія. Чому? Тому що тоді, коли ми хоча б 24 години не їмо, і, до речі, чоловікам легше перенести це, жінкам трошечки складніше, тому що ми несемо в життя в собі. І для нашого організму, навіть у жінки, повинна бути ця жирова прослойка. Мужчина може бути більш сухішим, жіночка – ні. У жіночки повинен бути трішечки животик. Оці всі преси, оці всі бодібілдери жінки, вони, на жаль, в аменореях знаходяться. В них просто банально не функціонує по жіночому організму. Вони більше на чоловіків стають схожі. І що таке оцей голод на 24 години? Це цим завжди займалися, і тільки зараз про це почали активно говорити. Проводилось дослідження більше 10 років на великій виборці людей. А це дійсно ті дослідження, яким ми маємо довіряти. І тоді, коли ми на якийсь час, хоча б 24 години, відмовляємося від їжі, ми утилізуємо неправильно складені білки. А неправильно складені білки – це онко, по суті. Це те, що потім перетвориться в онко. Це спочатку і може бути доброкачественна якась історія, але з часом вона буде приклеюватися і стане тим захворюванням, яке або складно буде вилікувати, або зовсім неможливо. Тобто це нормальна історія. Це класна історія. Саша, абсолютно згоден. От зараз більш спрощена схема цього. Є так звана дієта 8-16. О, да. Знаменита. В мене багато друзів, яких не тільки спортсменів. В мене є, наприклад, товариш, він оперуючий хірург. І він каже, я вранці не можу їсти. Він каже, я починаю, в мене перший прийом їжі в 12 годин дня до 8 вечора і до наступного дня до 12 я не їм. Він каже, він в минулому професійний спортсмен, займався бодібілдингом, потім розчарувався в цьому виді спорту, тому що там почалися дуже багато в нього проблем. Ну, тому що цей вид спорту, який говорить про те, що без спеціальних вітамінів ти не наростиш, чому я цей вид спорту не сприймаю зовсім. Біцурочка. Ну, ні. Це не про здоров'я. Чоловік повинен бути сильним. Отут це вже вид спорту, який називається пауерліфтинг. Розуміло. Так. А ти все про своє до себе там повертаєш. Я йому про схудження, пауерліфтинг гірі. Ні, гірі це святе. До речі, коли в мене почалися в 45 років зав'язав із спортивною кар'єрою. Я виступив на чемпіонаті Європи, порвав плече, потім на чемпіонаті України добив плече. Я праве плече взагалі не працювало. І куди я не звертався, до лікарів мені ніхто не міг допомогти. І мені тоді один мій товариш спитав, каже, що в тебе в дипломі написано? Ну, тоді ще в дипломі називалася фітнес і реабілітаційна система. Те, що зараз спеціальність називається фітнес і рекреація. Я кажу, реабілітація. Ну, от каже, себе реабілітуй, тоді докажеш. Покажи, так? Да. І от я фактично сів заново за підручники, відновив плече, потім почав вивчати те, чого я, ну, я до дієтології так досить, навіть коли навчався, конспекти робив, але досить скептично відносився, тому що в тому виді спорту, в якому я займався, дієта, казали так, що пауерліфтер їсть один раз в день, зранку до вечора. Ну, от я так і робив. Того в мене була і вага, і зараз, коли от почав вже до цього звертати увагу, от іменно 45 років, в мене шлях, коли я почав звертати увагу на здоров'я. То скажу так, в мене зараз
аналізи на порядок кращі, ніж були в 45 років. От я кожен рік здаю два рази в рік, і от я зараз на це дивлюся. І от харчування в цьому має дуже, дуже, дуже велике значення. І коли ти виходиш на певний рівень споживання їжі, тобі вже не треба ніяких дієт. Ти себе не в чому себе не обмежуєш. Наприклад, тобі хочеться солодкого, ти їси, але ти розумієш, що оцей кусочок, і тобі вже досить. От одне із самих головних проблем сучасних людей в тому, що ми не знаємо міри. Це пов'язано із якістю їжі. І що все доступно, і всього багато. Ще, правильно? З якістю їжі, із-за того, що був колись момент, мені довелося побувати на фабриці, де роблять шоколад. Це коли я в Німеччині працював, я потрапив у Франції, нас возили. Так от, один із самих дорогих видів шоколаду, ти його багато не з'їси. Ти з'їси один кусочок і все. І все. А коли ти їси з оцим емульгатором, ти можеш і плитку, і дві, і три з'їсти. Те саме стосується пива. У Мюнхені кухоль, максимум півтора. Все. Дивіться, от ти сказав, що інтервальне оце голодування, так? 8 плюс 14? 16. 8-16. Це нормально. Це, скажімо так, це оптимальний варіант, який підійде абсолютно всім. От мені теж він підійшов. А от голодування 24 можуть не всі. Так от дивіться, я дуже багато всього пробував, я ніколи не звертався там до спеціалістів, бо я нудний, вредний, навірно, мені так здається. Але, от ти сказав, що з 12 до 8 вечора. Я для себе взяв інший інтервал, тому що я спокійно можу навіть до 14 не їсти. Але потім, мені треба пізніше. І я розумію, що тут криється теж якась небезпека, так? Сон. На ніч. В чому? Так. А жовчовідтік. Просто банально, якщо наїстися на ніч, всі органи будуть працювати, а вночі ми повинні відпочивати. І всі наші органи повинні відпочивати. В першу чергу це ЖКТ і мозок. От коли ми наїдаємось на ніч, процеси ці продовжуються, і тоді, коли ти наїдаєшся і лягаєш в горизонтальне положення, тоді у вас закид жовчі, оцей стравохід відбувається, тоді і жоги на ранок, оця тяжкість, тому що плюс ще ферменти в першій половині дня виробляються набагато активніше, ніж в другій половині дня, тобто під вечір. Під вечір це такий вже момент релаксації, тоді, коли треба відпочивати, а не нагружати себе тою ж самою їжею. В тому-то і справа. Я пробував і просто не їсти після 18-ї. Прекрасно. Я за пару-трійку місяців десь 7 кілограмів скидав. Те ж саме було з інтервальним голодуванням. От я прям до Нового року за 2 місяці мінус 6,5 десь так. І це нормально. Але у мене сама страшна оця штука, яка починається, ви пам'ятаєте, як у Конан Дойля? Остерігайтесь виходіть на болото в темне время, коли сили зла властують безраздельно. От наді мною начебто в темний час. Я спокійно можу не їсти там до 15-ї, до 16-ї, але вечір – це капець. І як з цим боротися, я поки що не знаю. І тому я дійшов до того, що я таким 24-годинним абсолютним голодуванням, я начебто вирішую все це. Але мені ж тепер треба скинути оці 22 і потім за допомогою одного дня на тиждень, бо колись я його робив кефірним. Колись я його робив смузі. Смузі. Краще вже кефір. Да, і треба схуднути за рік і потім триматися. Які є, можливо, які є, крім фізичного навантаження, яке там видатний майстер буде проводити, що ще є, яка допоміжна штука, там, медитації, якісь там фізіотерапевтичні там процедури, якісь медикаментозні речі є, які знижують апетит, допомагають пережити або борються з тим же самим стресом? Сон. Вчасний сон в той же день. Я голодний спати не можу. І не треба голодному спати. 2-3 години до сну можна повечеряти, але 2-3 години повинно пройти і не лягати в горизонтальне положення за ці 2-3 години.
І апетит, в принципі, у людини, навіть яка дуже швидко утилізує генетично ті ж залишки глюкози в своєму організмі, 3 години все одно вона витримує. Ну, а там сон, попити водички і знову ж таки повернемося. Дуже часто люди плутають спрагу з голодом. Ну, і ще одна рекомендація лікаря Амосова, який колись казав, якщо вам дуже хочеться вечором їсти, згадаємо функції нашого шлунка. Шлунок стискає. Нам колись розповідали, що він там щось перетирає. Ні, він зжимає. То у курей перетирає. Так от, він казав так. Велика миска салату. Та сама клітчатка. Калорійності 0, об'єм великий. Ви просто можете, якщо вже вам дуже сильно жметься, ви можете додати ложку тунця, або от експеримент, до речі, от в мене клієнти зараз не повірили, за 2 часи до сна 2 яєчних варених білка. З'їдаємо і худним. Да. І худним. Провели вже експеримент, це теж із Пітера був дієтолог, який рекомендував цю річ. Ну, скажімо так, це такий лайфхак, який ну, не може бути як аксіоми. Я, наприклад, завжди кажу, якщо я дуже хочу вечором їсти, в мене теж бувають такі моменти, я їм велику миску салату з капустою і все. Це ж треба було якось в дитинстві полюбити салат з капустою, яблука. От я не можу себе... Просто... Ну, яблука вечором точно не треба їсти. Я взагалі їх не люблю. Фруктоза, пектин плюс просто може банально, генетично ви погано відноситесь до пектину. І вас може пучити. Далі повернемося з проблем ЖКТ. У нас є так названий синдром надмірного бактеріального росту, коли там є бактерії, які є умовна патогенна флора і той мікробіом, який нам допомагає. І от коли умовно патогенна мікрофлора розростається, вона стає патогенною мікрофлорою. І вона починає нам заважати жити. І оці всі вздуття, хлобучення, оце все коли роздуває і нас як м'ячик, особливо від фруктози, особливо від сирих фруктів, овочів. Оце історія тоді, коли треба налагодити свої відносини з ЖКТ, там все устаканити, і потім ви зможете без проблем і ті ж самі овочі, фрукти. Ну, на ніч я б теж не рекомендувала точно, тому що є момент взагалі фруктози, що вона викликає оцей надмірний... надмірні гази. От тому, якщо це вечір, це краще припущені якісь овочі, ті, які будуть легше засвоюватися, легше перероблятися організмом, і якийсь білок з жирами. І якщо ви не наїдаєтесь, ви відчуваєте по собі, що ви не наїлися, можна навіть взяти там 3-4 горішка якихось. І це жири, а жири, як правило, у нас забирають оце відчуття голоду. 3 горішка для попелюшки. 3 горішка для дошки. Але якщо є нормальна їжа, тобто є салат, є білкова складова, є жирова складова, то тими горішками ти дійсно не їсишся. Це буде як десерт. Можна ще взяти ягоди. У ягід глікемічний індекс там фактично нульовий, але ж це все одно процес жування, процес, от ви все одно задоволення получаєте. І ще плюс у нас ж психологічна історія оцього, що ми ввечері хочемо. Так, це ж головна історія, психологічна якраз. Так. Я б навіть сказав, психосоматична теж. Так. Ну. А чому так? Тому що в дитинстві, коли ти плакав, як правило, що робили? Печенюшку на тобі. Ну, типу, батьки як? Головне, щоб ти був не мокрий, наїжений, та? Щоб комфортно тобі було, щоб ти був не голодний. І безпека. Мати, ти чула, це ти все винна. І оця історія заїдання, вона, як правило, з дитинства йде. Так. Добре. Значить, рік мені худнути, так? Причому постійно ходити в зал, зробити то, все зрозуміло. І ми через рік зустрічаємося. І потім, да, ну, зараз призначимо зустріч через рік, десь тут на початку квітня, подивимося, що з того вийшло. Тепер одне з головних питань, я попросив би поставитися до нього дуже серйозно. Що по бухлішку? Я не являюся, щоб не... Опять же, норма. Як казав Засядько, норму знає.
Конкретизуйте, яка норма? Ну, для мене я вважаю завжди 1 грам на кілограм ваги. Це в перерахунку на важкі напої. Ти маєш на увазі, що я маю випити максимум, 112 грамів важкого напою? Так, максимум. Та це... я ж не помічу цього. А заради чого? Їдем до Зайне. Так, Оля, заспокойте мене. Що з бутичком? Я не категорично проти алкоголю, але я і не за алкоголь. Є таке поняття шотів. Шот – це плюс-мінус 150 грамів вина. Там це можна на 50 грамів перенести крепких напітків, типу віскі, ну, горілка та сама, текіла. І оце на день допустима норма. Те, що буде більше, то вже все буде впливати на судини, на серцево-судинну систему, на загальне самопочуття. А якщо ще на довгу перспективу, то все ж таки це не про здоров'я. Якщо я, значить, 49 днів нічого не п'ю, то це не значить, що я після того, як Великдень настане, за 3-4 дні поїду до своїх улюблених друзів. Улюблене моє в закарпатське село Кваси, і там буду квасити 4 дні, так? За рахунок того, що я 49 днів вів себе, знаєш, як Санта-Клаус. А на 50-й такий. Святий Миколай, я так себе добре поводив 49 днів. Ні? Так не можна. Це буде пагубний вплив на ваш організм. Одразу ж. Краще, я говорю, так, краще тренуваннями такими невеликими, потроху, ніж одразу ж. Да, сказати вам чесно, я знав, що нічого оптимістичного ви мені в тій царині, про яку я захотів з вами поговорити, не скажете. Ми всі знаємо, всі люди, які нас дивляться, що треба робити все фундаментально, серйозно, підключаючи все той ВО, і що ніяких скачкообразних речей робити не можна, і це неправильно. Я не пам'ятаю, десь це було сказано, що насолода, це не коли входить в звичку. А от коли, вибач мене, жерти літрами, це ж не буде вже насолода, це вже буде звичка. Любі друзі, я дуже вдячний вам за цю розмову. Я забув, що я не зробив одну річ. Я обіцяв Сашку, що покажу цю заставку, що ми покажемо цю заставку на початку, як епіграф до нашої програми. Зараз вже не вставимо, але будемо рахувати, що це такий епілог. Да? Да, епілог, да. Нехай буде. Устал бути толстим і уродливим? Будь просто уродливим. Фітнес 24. Оце так, значить, нас фітнес-тренери, в тому числі особисто, як він сміється, отак вони нас спонукають до здорового способу життя. Любі друзі, ми всі зрозуміли, в тому числі і я. Я просто на своєму прикладі, людина, яка хоче, але не знає, як це зробити так, щоб і швидко, і так, щоб це було непомітно. Ні, ніфіга, непомітно це не буде. Да? Треба працювати над собою. Але все ж таки, я би хотів, щоб ми під час всього цього якісь собі робили поблажки, і я вдячний, що Оля сказала, що таки можна, і що Саша навіть теж сказав, якогось солодкого з'їж, бо я такі, знаєте, тренери і дієтологи, що і голову знесуть. І все ж таки, мені здається, що ні дієта номер 5, яку мені там прописували вже разів 20 за моє життя, ні навіть найжорсткіша дієта номер 1, все одно не обіцяє нам вічного життя. От чому справа. У вас по одній хвилині для того, щоб спонукати щось сказати головне, наприклад, вашу доктрину в цьому в спортивному і в дієтологічному напрямку. От що в такому разі, що сенс життя, в чому кайф і чому ми від цього саме маємо отримати задоволення? Ми дуже часто чуємо таку історію, що всі ми різні, так? Але дуже рідко про неї згадуємо, і ми хочемо якось стандартизацію. От дайте мені рамки, я буду в них сидіти, і от тоді я буду комфортно себе почувати. Ні, комфортно ви себе почуваєте тоді, коли ви з розумом підходите до свого харчування, до способу життя, тоді, коли у вас є і активність, тому що це все ж таки запорука здоров'я, це тренування судин, це тренування мозку. І, до речі, про харчові продукти, коли ми куштуємо щось нове, ми таким чином, це як
читання книги. Ми таким чином розвиваємо свою нейромедіаторну систему. Тому треба не тільки книжки читати, а ще й куштувати щось нове, обов'язково. І спортом займатися різним, правда? Повинні бути і кардіотренування, і силові тренування, і релакс. На вечір якась йога, на вечір якийсь валік, на валіку полежати. Є ще такі тренування, як міофісіальний реліз. От це... за них згоден, ну не так, йога. Саш, підсумовуємо. Абсолютно згоден. Те саме я хочу сказати, що немає стандартів у тренуваннях. У кожна людина індивідуальна, і навіть по схожим програмах людина повинна постійно змінювати. Змінюється режим виконання вправ, послідовність вправ. І в моєму розумінні кайф – це коли ти, незалежно від віку, можеш, от колись були стандартизовані нормативи ГТО, колись були. І от я вважаю, що... У мене срібний значок. У мене золотий. І от коли людина, незалежно від віку, може себе відчувати молодою не в тому плані, що він може гарно себе почувати, гнучкість, тиск, все добре, оце і є кайф. Отакі кайфи у нас бувають різні, але я дуже вдячний сьогоднішнім гостям за цю прекрасну розмову. Ольга Білоцерківська, Олександр Шаповал, мене звати Вадим Мурований. Зустрінемося за тиждень.